Свята за новим стилем. Відсьогодні Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Постанову про врегулювання календарного питання Архієрейський собор ПЦУ прийняв в травні цього року. Чи приймають віряни нове літочислення, Світлана Пархомок дізнавалася. Вітаю всіх з початком церковного новоліття, з переходом на людський календар. Бажаю всім ангела боротися. Дискусія про перехід на новий стиль тривала десятиліттями. Від початку ХХ століття українці жили і відзначали всі церковні дати за григоріанським календарем. Від сьогодні, 1 вересня, в ПЦУ набула чинності календарна реформа про літочислення за новоюліанським календарем. Священнослужителі кажуть, це вирішить багато плутанини. Більшість православних церков святкують всі свої свята за новоюліанським календарем. Ми будемо вже святкувати ті самі свята відповідно. Тобто вже буде в нас 6, наприклад, січня Богоявлення, тобто Водохреща, яка святкується і в інших православних церквах також 6 січня. Тобто наші календарі тепер будуть співдружні, скажімо так. Ми будемо співпадати з іншими православними церквами. Вірянин Олександр до церкви намагається ходити щодня. Каже, тут знаходить розраду. Новий новоюліанський календар чоловік прийняв без вагань і каже, складно не було. Ні. Мені якби я такий, така людина, що мені якби. Головне, як я вам скажу, що Бог в серці повинен бути. Якби яка віра не була, то вірити і все Бога. Це правильно, я вважаю. Так що, я думаю, що це хороший крок, що перейшли. А от вірянка Катерина давно чекала на перехід на новий стиль і каже, це край важливо. І мені здається, що весь ритм наш давно вже всі люди живуть в тому ритмі. А і воно і логічно. Як це Новий рік, а тоді Різдво. І вся Європа вже відсвяткувала Європу в Різдво, а тоді вже Новий рік. Це логічно, і це, я думаю, що це дуже-дуже правильно. Вона давно повинна була відійти від російської ідеології і російського миру. Вже давно-давно. Перейти на новий календар було нескладно і церквам, каже отець Лазар. Але додає, в майбутньому поки деякі нюанси будуть. Поки що будуть певні труднощі. Ми перший рік будемо звикати до нових дат, до нового життя фактично. І, звичайно, є люди, які, можливо, би не хотіли переходити, але будуть святкувати і за новим стилем, і за старим стилем, так як ми святкували раніше. Державні свята, які були приурочені до церковних свят, Верховна Рада теж перенесла на нові дати. Відтак, День Української Державності, пов'язаний з хрещенням Русі, тепер святкуватимемо 15 липня. А День захисників та захисниць України відзначатимемо, як і раніше, на Покрову. Але тепер 1 жовтня. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».